У Качанівці під Волочиського району життя вирує. У дитячий садочок щодня поспішають 25 дошкільнят. За гроші сільського бюджету та місцевих підприємців перекрили дах приміщення. Цьогоріч планують спорудити новий ігровий майданчик. У сільській школі навчаються 126 учнів. Тут сучасні металопластикові вікна, холодна і гаряча вода, подвір'я встелене новою бруківкою, ремонтують дорогу. В амбулаторії загальної практики сімейної медицини, яка обслуговує, окрім Качанівки, ще села Іванівка та Чернилівка, діє новий електрокардіограф. Працює сучасний стоматологічний кабінет. Для молодих спеціалістів господарства доводять до ладу багатоквартирний будинок. За 10 років змінилось село. Змінилось люди, подобрішало, напевне. Хочеться жити, хочете будинок культури, тривають концерти всякі різні. Допомагає всьому. А повернулося вже багато в село? Ну, вже не багато повернулося, але менше тікає, менше виїжджає. І хати купляють. І хати вже купляють. У нас вже тепер проблема купити житловий будинок. Угу. Повертається з Тернополя і з Києва. Раніше виїжджали, тепер повертається. Голова облдержадміністрації, який теж побував у Качанівці, пообіцяв, що медична галузь на селі не занепадатиме, а навпаки, дістане нового розвитку. Ми в області не закриваємо жодного медичного закладу. Сьогодні наводимо порядок, і в цьому році, до кінця року, ми маємо привести всі заклади охорони здоров'я, що стосується первинної ланки, це амбулаторії, це ФАПи і медпункти. Там, де вони в такому низькому рівні, то ми будуємо нові. Після ознайомлення з інфраструктурою села учасники заходу оглянули поля, обговорили проблеми та перспективи цьогорічного врожаю. Подробиці зустрічі у програмі «Сільський календар» на каналі ТВ4 у неділю 16 червня о 14 годині.